У Хмельницькому вирувало місто професії. Проходило свято традиційно у парку імені Тараса Шевченка. Мета проєкту – дати можливість кожній дитині спробувати свої сили у різних професіях. Цьогоріч тут представлено близько 60 спеціальностей. Це вже рекордно, це п'яте місто цього року, цього сезону. Тут порядка 60 професій представлено. Якщо не помиляюся, порядка 10 навчальних закладів ПТУ, вищих професійних училищ, вищих навчальних закладів. Є тут сьогодні у нас і будівельники, є тут сьогодні у нас, як сьогодні сказали, в лапках екзотична професія продавчиня ковбасних виробів, да? У нас є лісоруб сьогодні. У місті професії все як у реальному житті. Кожна дитина отримала паспорт, далі влаштовується на роботу. Якщо добре впорається із поставленими завданнями, отримує винагороду – зарплатню. Таким чином організатори відтворюють модель суспільства і хочуть, щоб діти відчули, що гроші – це певна праця. Щоб їх отримати, потрібно прикласти зусилля. Тож відвідувачі містечка активно взялися до роботи. Чи не найпопулярнішою є професія правоохоронця? Приваблює вона як дітей, так і дорослих. Тут можна і зброю в руках потримати, і амуніцію на себе приміряти. Поряд з поліцією і прикордонники. Сьогодні вони відзначають своє професійне свято. Тож з особливою увагою підійшли до презентації. У місто професії привезли найкращі зразки військової техніки. Також знайомили гостей з усіма тонкощами професії прикордонника. На рівні з чоловіками готові охороняти кордони держави і жінки. Всі співпрацюють разом із чоловіками, тому що наша головна професія не те, чи ти жінка, чи ти чоловік, а те, що ти захищаєш гідно державний кордон. А допоки одні вчилися керувати технікою, інші спробували себе у торгівлі. Діти продавали городину, її начебто і самі вирощували. Кажуть, бути фермером непросто, проте модно та вигідно. А для творчих особистостей були свої професії. Дітей вчили малювати акриловими фарбами, азам декупажу та декору. Знайти те, що до душі, вдалося всім. Прийшла сюди заради того, щоб спробувати себе в різних професіях, і набрала багато дуже буклетів, і я пораджуся з родиною, і щодо моєї майбутньої професії, і в майбутньому виберу найкращу. Тетяна Ворожцова, Володимир Соприкін для інформаційного випуску.